депортації ООС. Та ось почалась війна. Ну, пару хвилин їх розбегли. Добре. В залежності від обстановки на фронті. Тобто могли виїжджати і по 3-4 рази на день. Це планові ціни. Заздалегідь відпрацювали декілька цілей. Хвилина нам дорога. Працюємо швидко. Потрібно стрілятися і залишити вогневу позицію, щоб ворог нас не засік. Все добре, настрій хороший, впевнений в собі, мотивований, цілеспрямований на захист нашої вітчини. Коляків чудовий. Мені подобається, все нормально. Все буде Україна. Все буде Україна, перемога за нас. По-другому не буде.